Доброго вечора. Продовжує працювати інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталя Якобсон. Далі про події, які сталися сьогодні в місті та в області. А на початку стисло про основне. Чоловіки у пошуках подарунків, жінки на біговій доріжці. Як у Миколаєві святкували 8 березня. Я очень люблю активный образ жизни. Летом хожу на байдарках, а сегодня у меня как будто начался сезон. А також про те, як миколаївці ставляться до ідеї декомунізувати жіноче свято. На жіночій професії – рятувальниця, котра керує відділенням служби порятунку. З дитинства у мене була мрія, мені подобалося допомагати людям. І дівчина-оператор, яка знімає для вас наші випуски новин. Чоловік, який постійно знаходиться в движенні, постійно в пошуках красивого, цікавого кадру. Про жінок, які ламають стереотипи, розкажемо сьогодні. Святкова метушня в Миколаєві. Чоловіки заполонили ринки і магазини у пошуках подарунків для жінок. Скільки коштують наразі весняні квіти та чи купують їх містяни, дізнавалась Вікторія Чернявська. Сергій та Алла продають квіти вже більше 20 років. Сімейна пара шуткує, за роботою майже не помічають свята. Как-то не до этого вообще было. Вот Максу за сколько лет. Получается, поздравления уже вечером, когда приезжаем домой, уставшие. Ну, все равно мы как-то накрываем стол, отмечаем этот день. Когда мы все продадим, потом будет уже поздравление и праздник. Та продавці відзначають, розпродати все непросто. Порівняно із минулим роком ціни зросли майже на 10%. Найпопулярніша квітка сезону – тюльпан. Залежно від кольору та сорту коштує від 15 до 45 гривень. Квіти у вазонах дорожчі, але, за словами покупців, такий подарунок набагато вигідніший. Вони довше стоять, мені кажеться. Вони будуть довше стояти і довше будуть воспоминання о весеннім. Для меня вообще 8 марта – это не просто женский день. Мне кажется, что это праздник весны, любви и радости. На ринках є і більш дешева, суто весняна альтернатива. Букетики, зроблені з гілочок верби та мімози, коштують до 20 гривень. А любителям нестандартних привітань пропонують придбати квіти із повітряних кульок. То, що більше всього люблять дівчатки – це сладості. И в первую очередь, и во вторую очередь, конечно же, цветы. Но сейчас такие вот надувные шары, они, конечно же, оригинальные, но не все привыкли к таким цветам. Поэтому довольно-таки сложновато переубедить в том, что оригинальное сейчас очень важное в наше время. До 8 березня квітникарі готуються протягом року. Більшість з них побоюються, що з відміною свята вирощувати рослини стане невигідно. На 8 марта покупать, а перед 8 мартом торговли по нолям. Один раз вышел, с 8 до 3 простоял и ни одного букета не продал. А второй раз в субботу вышел, 5 букетов продал перед 8 мартом. Так что все выходят только на 8 марта. Но если отменили женский день, цветы уже все, никто и выращивать их не будет. А поки чоловіки активно купують квіти та вітають рідних зі святом. Щастя женського. Чтобы были здоровы, чтобы мы, мужчины, всегда помнили, не забывали и не только в этот праздник поздравляли, но и на протяжении всего года. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Чи потрібне українцям традиційне жіноче свято? У Верховній Раді на опрацюванні вже не перший рік знаходиться законопроект, яким планують декомунізувати свято 8 березня. Чи підтримують цю ідею миколаївці, дізнавалися наші журналісти. Оксана та Інна вдвох купують подарунки на 8 березня. Для рідних обрали особливі речі. Решила мамі ось такий оригінальний букет подарити, ось такий фруктовий, вкусний. Про те, що свято можуть відмінити, дівчата почули вперше і засмутились. Це, звісно, грустно. Але ми сподіваємося, що його не відмінять. Все-таки, может быть, здравый смысл возьмет гору, и все-таки мужчины посчитают, что 8 марта – необходимый день. Деякі містяни налаштовані більш негативно. Відміну свята вважають лише політичною маніпуляцією, якій у такий день не місце. Во-первых, не так легко поміняти менталітет людям, які воспитувалися при цьому празднику, жили при цьому празднику, празднували його. Во-вторых, мабуть, все-таки це всемирний день вважається, правильно? Незалежності, яке зараз положення в країні, політичне або якесь. Обостренная, необостренная. То есть в том плане, что здесь политика вне должна проходить этого праздника. Молодь же вірить у те, що жіночому святу знайдуть гідну заміну. Хлопці та дівчата впевнені, наступного року точно святкуватимуть. К сожалению, как бы грустно, но я думаю, будет что-то другое. Может быть, люди как-то смогут, не знаю, найти какую-то другую альтернативу. Я думаю, что все равно в массах это останется, и даже если на государственном уровне это отменят, люди все равно будут как бы его праздновать. Як саме відзначатимуть містяни 8 березня наступного року, поки що невідомо. Але наразі миколаївці продовжують вітати своїх жінок зі святом весни. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А от прихильники здорового способу життя, попри все, відзначали Міжнародний жіночий день у парку «Серце міста». Сьогодні відбувся забіг чарівності. На старті близько сотні осіб. Не на підборах та без яскравого макіяжу і тим паче без символічного бокалу шампанського. Ольга починає відзначати Міжнародний день жінок забігом. Розповідає, все життя займається спортом, щовечора робить зарядку. А сьогодні відкриває для себе сезон ранкових пробіжок. Я очень люблю активный образ жизни. Летом хожу на байдарках, а сегодня у меня как будто начался сезон. Вот, начинаю с бега. Поэтому просто обожаю активный образ жизни. До забігу долучилися і представники сильної половини. Наймолодший чоловік і учасник – 8-річний Максим. Хлопчик 3 роки займається фехтуванням та полюбляє бігати. Я буду бігати зі Світою. В школі ми граємо в квача, і мене ніхто не може догнати. Організував забіг чарівності благодійний фонд «Проактивний Миколаїв». Запрошували долучитися до пробіжки усіх охочих. Планируем где-то примерно раз в квартал это делать. Сегодня у нас дистанции 3 километра и 8 километров. Ну, также можно символически пробежать там с ребенком, если кто-то не хочет каких-то больших спортивных достижений, но любит спорт, любит бег, может пробежать столько, сколько ему хочется. Наступний такий забіг організатори планують влаштувати в травні. Наталя Забезнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Дівчина, яка зламала усі стереотипи. Рятувальник Марія Подима вже понад 3 місяці працює в Державній службі порятунку на рівні з чоловіками. Про вибір професії та роботу дізнавалися наші журналісти. Старший лейтенант Марія Подима – начальник рятувального відділення. В Миколаєві вона – єдина дівчина, яка працює в службі оперативного реагування. Допомагати людям прагнула з дитинства. З дитинства у мене була мрія, мені подобалося допомагати людям, мені хотілося стати якимось звеном між спасателем і тем человеком, на которого можно положиться. У меня папа с детства мне прививал такие какие-то жизненные ценности, что человеческое, люди должны друг другу помогать. Та бути просто інспектором Марія не хотіла. Керівництво Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області дало шанс дівчині спробувати себе в оперативному реагуванні. Звісно, колектив поначалу скептично відносився. Все подумали, что стажировка пройдет, и я вернусь на свое старое место работы. Но я очень старалась именно и влиться как-то в коллектив, подобрать, показать, что я тоже могу, что я, в принципе, достойна этой работы. Підрозділ, яким керує старший лейтенант Подима, працює в тих випадках, коли інші служби не справляються із ситуацією. Колеги дівчини розповідають, уміння та навички в їх роботі приходять із досвідом, а за великого бажання, як у Марії, все виходить. Вона своим трудом, своей настойчивостью воплотила мечту в жизнь. Она мечтала быть всегда спасателем. Но у нее получилось больше. Она стала руководителем спасательного отделения. Управляет спасателями при ликвидации чрезвычайных ситуаций, тушении пожаров. Маша Подима не первый мой ночкар, с которым мы работали. Но я вам хочу сказать, что успехи она делает в службе регулярно, если сравнивать с другими по своему опыту. Я думаю, что она сможет потянуть все это на своих хрупких плечах, ну а мы поможем. По життю Марія йде із гаслом «Тільки вперед, ні кроку назад». Та не соромиться говорити, що буває лячно. Буду лукавить, если скажу, что я ничего не боюсь, и я ко всему готова. Естественно, есть человеческий фактор, и, может быть, даже женщина где-то более впечатлительная, чем мужчина. Но я, в принципе, догадываюсь, где я, знаю, на что вообще гораздо эта служба. Родина підтримує Марію в її виборі від початку. А поза службою старший лейтенант Подима – звичайна дівчина, яка цінує дружбу, життя та має хобі. Я стараюсь еще как творческий человек, у меня есть, я люблю рисовать, у меня есть две мои картины, которые я нарисовала, и пока что они вот лежат у меня дома, и мне нравится на них иногда смотреть. В жизни я стараюсь быть, как сказать, женственной, чем-то слабой, и в принципе, как любая девушка, мне нравится и в знаке внимания. Своїм прикладом Марія доводить, що можна працювати на рівні з чоловіками, але залишатись справжньою жінкою. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій. Троє підлітків з Луганщини познущались, зґвалтували та били 39-річного жителя Миколаєва. Злочинці вже затримали. Відомо, що це не перше вбивство, яке трійця здійснила за вказівкою 44-річного чоловіка, котрий відбуває довічне покарання в Дніпропетровській області за серію вбивств і зґвалтувань. Жертва зі своїми майбутніми вбивцями певний час спілкувався за допомогою одного із сайтів знайомств. Згодом чоловік запросив трійцю до себе додому. Молодики знали про нетрадиційні вподобання чоловіка. Всі дії з ним вони фільмували на відео, щоб відправити своєму координатору до в'язниці. Після цього серійний вбивця наказав позбавитись жертви, і злочинці втопили чоловіка у його власній ванні. Далі винесли з квартири всі більш-менш цінні речі і забрали банківські картки потерпілого. Душогубів вдалося затримати силами співробітників карного розшуку та Інгульського відділу поліції по гарячих слідах. Правоохоронці з'ясували, що трійця вказівка так званого куратора виконує вже 2 роки. За плечима у молодиків кілька вбивств, у тому числі військовослужбовця на Луганщині. Неповнолітнім повідомлено про підозру по пункту 6-12 частини 2 статті 115 та частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Крім того, за сприянням керівництва пенітенціарної служби України було встановлено місце відбування покарання так званого куратора, встановлено його особу, в нього вилучено мобільний телефон, сім-картки, за допомогою яких він постійно підтримував зв'язок з неповнолітніми. Вирішується питання також про його притягнення як співучасника, організатора до вчинення цих злочинів. Далі зведені з зони проведення антитерористичної операції російсько-окупаційні війська продовжують провокувати до бойових протистоянь. Минулої доби агресор провів 3 прицільних обстріли опорних пунктів Збройних сил України. На Луганському напрямку противник зі танкових, протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів вів вогонь поблизу Луганського і неподалік Троїцького. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Донецькому напрямку ворог з тимчасово окупованої Старомихайлівки обстріляв зі стрілецької зброї наші позиції у районі Красногорівки. Загалом минулої доби агресор провів 3 прицільні обстріли опорних пунктів Збройних сил України. Внаслідок ворожого вогню поранення зазнав 1 український військовослужбовець. Стан здоров'я нашого захисника задовільний, його доставлено до військового мобільного госпіталю та надано необхідний обсяг лікарської допомоги. І знов повертаємося до святкової теми. До 8 березня журналісти телевізійних новин Миколаївщини підготували для вас низку сюжетів, в яких спробують зруйнувати стереотипи суспільства про жіночі та чоловічі професії. Багато хто вважає, що телеоператор – це виключно чоловіча справа. А от в нашому колективі є оператор-дівчина, яка не уявляє своє життя без відеокамери. Чому вона обрала саме таку нежіночу роботу? Та чи підтримують її в цьому колеги-чоловіки? Дізнавалася Ольга Бережна. Я не понимала четко, что должен сделать хорошо журналист, чтобы получился хороший материал. Но я точно знала, как должен снять оператор, чтобы была интересная картинка. З камерою, мікрофоном та штативом. Так починається її робочий день. Знайомтесь, це Юлія Кускова, оператор телеканалу «Миколаїв». На телебаченні вона змалку. С телевидением я познакомилась еще в 5 классе, когда мне предложили попробовать себя в роли ведущей программы «Тинейджер». И тогда я начала потихоньку осваивать все процессы. И монтаж, и видеосъемку, И чем старше становилась, тем больше я понимала, что привлекает меня все же больше работа за кадром. У свої 12 дівчина вирішила взяти до рук камеру. Було просто цікаво, але з часом стало зрозуміло, щоб створити гарну картинку, потрібно правильно налаштувати техніку та майстерно вистроїти кадр, а ще зібрати сумку з камерою, акумуляторами, мікрофоном та донести штатив. Все це важить майже 10 кілограмів, які ця тендітна дівчина несе на собі на кожну зйомку. Та Юля на це не дорікає. Каже, що професія оператора більше переваг, аніж недоліків. Без нього не вийде ні один випуск новостей, ні одна художественна програма. Це чоловік, який постійно знаходиться в движенні, постоянно в поисках красивого, интересного кадра. Ну, а также это, пожалуй, самая непредсказуемая профессия. Юлія працює в чоловічому колективі. Серед її колег і Юрій Руденко. Розповідає, що одразу не повірив в те, що в операторській з'явилась дівчина, бо завжди вважав, що жінка і професійна камера – поняття несумісні. І попри дружні стосунки з Юлею, він і зараз притримується своєї думки. Ні в якому випадку. Жінка не може бути оператором. Как? Ну, потому что это тяжелая работа. Женщина может быть, знаете, вот снимать на мобильный телефон, вот эти селфи там, ну, в таком плане. Быть оператором – это мужской труд, мужская работа. Ей все говорили «беги». Просто «беги», їй говорили. А це Андрій. Розповідає, що за 5 років своєї роботи на телеканалі тільки одна дівчина виявила бажання працювати оператором. Він одразу сказав Юлі, що це складно, важко та не по-жіночому. Але згодом змінив свою думку. Я вважаю, що в будь-якій професії має бути рівенство. Для людей просто что? Девочка маленькая, худенькая, это камера большая, это штатив, она идет, ее сейчас на ветру сдует. Я считаю, что это все неправильно. Есть определенные стереотипы у людей. От і все. Тож неважливо, чоловічою або жіночою справою ти займаєшся. Головне – обрати справу до душі. Ольга Бережна, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, про які хотіли вам сьогодні в цей святковий день розповісти. На завершення всім жінкам бажаю святкового гарного настрою. А також хочу побажати приємних особисто вам звісток. До найближчих зустрічей в ефірі. До побачення.